Колеги, я хочу, щоб всі зрозуміли, що зараз, яка пропозиція вноситься. Ми не пропонуємо комісію відмінити пункт перший заборону, як просять підприємці. Ми навіть не пропонуємо відтермінувати пункт перший заборону алкоголю. І хочу наголосити, фракція «Єдність» за обмеження товарообігу алкоголю. Ми проти того, щоб ми обкрадали наших підприємців, наших виборців киян. Єдина зміна, увага, одне речення, яке ми просимо внести, доповнити пункт перший щодо заборони продажу алкоголю, пунктом 1.1 установити, що власники тимчасових споруд, торгівельного, побутового, соціально-культурного чи іншого призначення для здійснення підприємської діяльності в Києві, які отримали ліцензії на роздрібну торгівлю алкогольними напоями, строк дії якої не сплинув до набрання чинності цим рішенням, мають право здійснювати роздрібну торгівлю алкогольними напоями до кінця дії цих ліцензій. Все, що ми хочемо. Оскільки ми не можемо фізично повернути їм кошти, ми просимо хоча б, щоб вони могли допрацювати. Я розумію, у всіх у мене на окрузі кілька наливаєк, з якими я не можу поборотись, тому що вони або нелегальні, або вони працюють там, де є право власності. І мене теж ця ситуація обурює. Але тепер оці нелегальні наливайки потирають руки і кажуть, що ті підприємці, які повірили Київській міській раді і пішли на наші умови, ми їх зараз кинули, прямим словом кинули. А ті, що стоять і практично плодять корупцію, платять хабарі, вони зараз процвітають і від того радіють. Тому прохання від комісії з питань підприємництва, це наш спільний проєкт рішення з Оленою Авраменко, підтримати цю невелику правку, виправити цю несправедливість, адже ми можемо, напевно, наші закони не встигають за динамікою розвитку подій. І, напевно, ми можемо порушувати їх, але осознано, але не під дією стадного інстинкту, не під дією якихось популістичних гасел. Я готовий теж разом, і фракція «Єдність» готова теж обмежувати товарообіг алкоголю. Але давайте це робити чесно, так, щоб всі були в рівних умовах. Дякую. Дякую. Будь ласка, Діденко записався, готується пані Авраменко. Дякую. Ярослав Діденко, через «Солідарність». Я не буду голосувати ні за які поправки. Я особисто позицію свою сказав. Це є доручення моїх виборців, печерян. Я не можу дозволити торгувати бухлом на вулицях свого рідного міста. Крапка. Дякую. Чи крапка, це ще не закінчення виступу було. Будь ласка, Діденко, завершити дайте. В жодній із сусідніх держав ви не зможете, шановний доповідач, на вулиці придбати ані пиво, ані слабоалкогольні напої. Навіть в цій країні, що поруч Росії, цепочку поколінний відділ закривається на ніч. На жаль, невдала спроба була минулої каденції, але я сподіваюся, що у нас в центрі міста та у всіх районах на ніч закриватимуться бакалейні відділи. Не буде працювати мафи. І я сподіваюся, що колись і цигарки, і сігарети у нас в столиці будуть продаватися в магазинах, а не на вулицях, де їх купують діти. Дякую. Я коротенько відповім. Я підтримую Ярослава. Взагалі в Європі вночі нічого не працює, окрім заправок, то оце у вас буде можливість, колега Бахняк зареєстрував цей проєкт рішення, у вас буде можливість його, за нього проголосувати. Зараз не йде мова. Ще раз підтверджую, що фракція «Єдність» за обмеження алкоголю в місті Києві. Але чесне, але не коли ми кошти взяли і сказали підприємцям, все, пішли вон, ми вам не віддамо кошти, і ви не зможете реалізувати своє право. От ми проти цього. Дякую.
Будь ласка, пані Авраменко, готується пан Осадчук. Фракція «Солідарність», Авраменко Олена. Шановні колеги, комісія з питань підприємництва і я особисто як депутат не виступаємо за повернення алкогольних напоїв в реалізацію через тимчасові споруди. Але є закон, і держава видала ліцензії, за які оплатили платники податків тисячі гривень. Ліцензія має строк. І якщо держава надала підприємцю право реалізовувати право на підприємницьку діяльність, то підприємців ми повинні підтримати і дати допрацювати термін дії ліцензії. І потім ніякого алкоголю в тимчасових спорудах бути не може. А сьогодні цим рішенням, на жаль, ми порушили закон. Дякую. Будь ласка, Осадчук. Готується пан Терентьєв. Осадчук, «Самопоміч». Олександр, скажіть, а який кінечний термін дії останньої ліцензії з тих, які зараз видані, чи ні? Як? Щойно це питання задав колега Гусовський. Максимальний строк – один рік. Найбільше підприємці беруть на півроку. Десь вже закінчуються ці строки. Мова йде не так навіть про кошти, як про справедливість. Можна взяти на місяць, можна... Кінець цього року, останній термін. Але це дуже мало. Більшість підприємців беруть на квартал або на півроку. І ще, колеги, я хочу, щоб всі звернули увагу. Ви ж не бачите зараз жодних протестів, жодних підприємців. Я звернувся до всіх підприємців відкритим листом. Не треба давити на депутатів. Рішення має бути виважене, якраз доречно, тверезе. І ми маємо спокійно прийняти рішення, не треба нічого перекривати. Я ще раз хочу сказати, знаєте, інколи люди, які з того боку Київради, політично мудріші, ніж ми. Адже «Свобода», не давши жодного голосу, коли підприємці побачили, що б'ють депутатів, вони пішли допомагати їм. Незважаючи на то, дали вони їм ті голоси чи не дали. Я хочу, щоб ми... лицем повернулись до підприємництва, до людей, до виборців, до киян. Дякую. Будь ласка, Михайленко. Готується Бондаренко Володимир Дмитрович. Михайленко, фракція «Солідарність». Дякую, по-перше, Олександру Яковичу, що звернулися дійсно до підприємців, що ми цього разу не спостерігаємо алкомайдан, бо ще б когось побили, мабуть, слава Богу, що немає цього дійства у нас під стінами, і кияни не бачать того жаху. Я б хотів звернутися до колег-депутатів просто з однією. Канал News One проводив соціальний експеримент, відправляли школярку просто в кіоск в центрі міста, вона там купила собі без жодних проблем 2 літри пива, таку величезну здорову пляшку. І просто до оцього соціального експерименту, так просто, щоб ви розуміли, за даними ВОЗ, Україна знаходиться на першому місці в світі за кількістю підлітків-алкоголіків. Це просто, щоб ви розуміли. Це той алкоголь, який вони купують в мафах. Бо в сільпо, там, в магазинах великих школярам пиво не продають. Це просто, щоб ви розуміли перед тим, як голосувати. Дякую. Дякую, Владислав. І рішення, от я хочу, щоб всі зрозуміли, до мене підприємці звертаються, як до голови комісії по захисту прав підприємців. Я чітко висловлюю позицію. Хлопці, жребій брошен, алкоголя не буде. І я хочу, щоб це всі зрозуміли. Я вам зараз не зачитую, які втрати бюджету. Це десятки, навіть сотні мільйонів гривень. Я розумію, що коли йде мова про націю, про здоров'я нації, я не кажу ті штрафи, які на нас зараз буде антимонопольний, а це 52 мільйони, тільки штраф на нас буде наложений. Я це не хотів говорити, бо я розумію, що це не головне, головне здоров'я нації. Тому принципова позиція єдиної фракції, яка не підтримала, ми підтримуємо обмеження товарообігу алкоголю в місті Києві. Але давайте це робити якимось хоч приблизно цивілізованими методами. Хоча б давайте просто не будемо грабувати. Дякую. Дякую. Будь ласка, Бондаренко, готується Странніко.
Володимир Бондаренко. Хотів би звернути увагу на те, що ніхто сьогодні не закликає розширити обіг спиртного чи зберегти його. Мова не про це. Ми просто повинні ставитись до людей по-людськи. Хтось уклав останні копійки, хтось десь щось продав, вклав у цей кіоск чи ту ліцензію купив, і вона діє. І діятиме не довше, ніж протягом цього року. Тому я думаю, що щоб з людьми нормально розійтися, щоб отут мітингів не було, нехай вони допрацюють на цих ліцензіях, далі їх не продовжувати. І таким чином все стане своє місце, всі будуть задоволені, бо буде збережений правовий порядок вирішення цього питання. Дякую, прошу підтримати. Дякую. Дякую. Будь ласка, Странніков, готується Сторожук. Шановні колеги, ну тут ми чуємо зараз дуже багато про правовий порядок, про те, що потрібно зберегти існуючі ситуації. І зараз фактично оцей проект рішення, він є своєрідним реваншем тих людей, які, отримавши безумовно, ну такий достатньо серйозний удар від міської влади, я вважаю правильний і необхідний удар з приводу заборони торгувати в МАФах алкоголем. Я думаю, це ні для кого не є якоюсь таємницею і ні для кого не є чимось, ну знаєте, для всіх, я думаю, є аксіомою, що в МАФах не повинно бути алкоголю. Так от, отримавши такий удар, вони зараз намагаються взяти певний реванш. Тому фракція «Солідарність» не буде підтримувати це рішення. З одної простої причини, зараз протягом 5 місяців, уже закінчення травня, ці люди взагалі не сплачували жодної копійки пайової, і таким чином ті можливі збитки, про які сьогодні... Дайте Страннікову завершити, колеги, і більше прошу не записуватись до виступів, тому що час вичерпано. Будь ласка. І ті так звані можливі збитки, про які сьогодні тут іноді чутно, вони вже давно компенсовані. Мало того, що компенсовані здоров'ям наших громадян і наших дітей, але ще й конкретними фінансовими коштами. Тому фракція «Солідарність» не буде підтримувати даний проект. Андрій Миколаївич, дивно чути від вас, як голови бюджетної комісії, адже кіоски далі будуть функціонувати, і вони будуть зобов'язані, вони вже зобов'язані сплатити пайову участь за ті півроку, які вони торгували. Вони будуть зобов'язані. У мене, якщо б ви зайняли державницьку позицію, ви віднайшли спосіб віддати їм ті кошти, і я б не вийшов з цим проєктом. Віддайте їм ті кошти, які вони заплатили в бюджет, і забудьте про цей проєкт рішення. Крапка. Будь ласка, репліка Странніков, будемо переходити до голосування. Олександр Яковичу, я ж про це і кажу. Вони будуть далі стояти і функціонувати, але як кіоски, які не здійснюють торговлю алкоголем. Їхня пайова участь буде в 2 рази меншою. Тому той факт, що вони стояли 5 місяців і не сплачували жодної копійки, вже дало їм певні пільги. І таким чином, якщо вони зараз, відповідно до нашого рішення, перестануть продавати алкоголь, який вони, до речі, досі там продають, і отримують зиск і досі, незважаючи на нашу заборону, то, відповідно, я повторюю, вони в накладі не залишаться. Дякую. Я все ж таки відповім, жоден МАФ за півроку не сплатив жодної копійки до бюджету. Це наша з вами проблема. Іншими пунктами це було врегульовано. Жоден МАФ взагалі в Києві за там 4 місяці не сплатив жодної копійки пайової, тому що не було правових підстав. Іншими пунктами ми дали їм можливість сплатити, а цим заборонили їм торгувати. І у нас пункт перший, він в дисонансі з пунктом третім. Торгувати заборонено алкоголем, але якщо торгуєте, то коефіцієнт такий-то. І так далі. Колеги, вичерпано час, відведений регламентом на обговорення цього питання. Ставлю його на голосування. Прошу визначатись.